шузи бомбезні. Хочу орендувати тут пентхаус. Ви одружені? Я не вірю в стосунки. Тоді ви сподобаєтесь, Тоні. Що ви тут робите? Холостяки. Бобі, ти спізнилася. Я домовилася про вечерю. І без тебе я не впораюся. Дрес-код однакові черевики, ясно? Побачимось! Це він. Треба домовитися з ним про фінансування. Радий знову вас бачити. А ви що, знайомі? Допоможи переконати Тоні здати мені квартиру. Я не довіряю холостякам. Ніякої надії їм немає. Вдай мою наречену на 2 тижні. І що мені за це буде? Ти надто розумна, щоб працювати на цю мадам. Шукайте промокод у моєму профілі. Ой! У мене від цієї штуки зуби стали гіперчутливі. Я дам тобі нову роботу. Я хочу власний офіс з вікнами на місто. Боже, милий, скільки ж вона коштувала? Ми запросимо Тоні, покажемо йому, які ми закохані. Моя сестра, організовує весілля. А ми саме шукали, до кого б звернутися по допомогу. Обговоримо усі ваші побажання. Про яке весілля ти мрієш? Я завжди хотів просто неба. А я хотіла вечірню церемонію. Мені подобається. Ви уже наче одружені. Такі милі разом. Красива обручка, до речі. Як я могла про тебе забути? А я б хотіла підняти тост. О, ні. Поппі Еванс, заручена. Так, дякуємо за привітання. Чому у тебе нікого немає? Я щасливіший у наших вигаданих стосунках, ніж коли-небудь був у справжніх. Ти увесь цей час працювала на нього, прикидаючись його нареченою? Тебе звільнено, Поппі. Ти мені усе життя зламав заради якоїсь там квартири. Я завжди вважав, що життя легше пройти наодинці. Але з нею кожен подих відчувається по-іншому. Та ти закохався у неї. Усі наші плани, що як ми втілимо їх у життя?